Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пухкий та ніжний омлет в духовці, такий, яким ми його пам'ятаємо ще з дитячого садочка. Все насправді дуже просто, але є декілька секретів, щоб ваш омлет вийшов пишним та високим, про які я розкажу в цьому відео. Готуємо! На 2-3 порції омлету нам знадобиться 6 яєць. Звичайно, можете брати більшу або меншу кількість. Від цього напряму буде залежати кількість молока, яку ми будемо додавати. Беремо глибоку тарілку і розбиваємо в неї яйця. Далі додаємо сіль за смаком. На таку кількість яєць я додаю приблизно чайну ложку солі. Тепер злегка вінчиком все збовтаємо до поєднання. Тут головне правило – довго не мішати і не збивати яйця. Далі вливаємо сюди 300 мл молока і з розрахунку 50 мл на одне яйце. Якщо для приготування омлету ви, наприклад, берете 4 яйця, тоді молока знадобиться 200 мл. Знову все змішаємо буквально декілька секунд до поєднання. Тепер підготуємо форму, в якій будемо запікати омлет. Круглу, прямокутну чи квадратну значення немає. Розмір моєї форми 20 на 15 см. Тут головне, щоб вона була з високими бортиками і за розміром підходила до тієї кількості яєць, яку ми використовуємо. Завдяки цьому омлет буде високим та пишним. Обов'язково форму змащуємо олією чи вершковим маслом по дну та бокам, щоб потім було легше виймати омлет. Виливаємо сюди яєчно-молочну суміш. Наголошую ще раз, бортики форми мають бути достатньо високими, щоб омлету було куди рости і підніматись. Зараз прибираємо запікатися у розігріту до 180 градусів духовку, режим верх-низ на 40-50 хвилин. Зверху має утворитись гарна рум'яна скоринка, і сам омлет має збільшитись в об'ємі та підрости. Все готово. І щоб отримати ось таку рум'яну скоринку, я запікала омлет 1 годину. Але ви орієнтуйтесь на свою духовку. Зараз він достатньо піднявся, але при остиганні трошечки осяде. Даємо йому час трохи охолонути, щоб можна було дістати його з форми. Як варіант, якщо немає часу чекати і ви любите гарячий омлет щойно з духовки, тоді можете нарізати його на порційні шматочки прямо у формі і лопаточкою викладати на тарілку та куштувати. Я дочекалась, поки омлет достатньо охолоне, щоб можна було перевернути форму і цілим дістати його з неї. Тепер залишилось тільки обережно його нарізати та подавати до сніданку. Він виходить неймовірно ніжним, пухким та пористим, з рум'яною скоринкою зверху. Просто ідеальний варіант до сніданку, особливо для дітей. І що саме приємне, на його приготування знадобиться лише 5 хвилин вашої активної участі, а решту роботи за вас зробить духовка. Буду вдячна вашим вподобайкам та коментарям під цим відео. Готуйте з душею та любов'ю, і всі ваші страви будуть неймовірно смачними. До зустрічі!